У неділю християни східного обряду просили один в одного пробачення та вживали жирну їжу. Востаннє перед початком Великого посту. Понеділок зранку прийшли на ринок за пісними продуктами. Продавці фруктів та овочів сподіваються на збільшення прибутків. Надія Гнатівна нахвалює свою консервацію. Що можна підживати? Огірочки. Бачите? От такі. Скільки коштує? Кабачки. Варення. Всякі. Ну, олію, звісно. На перший день то не бажано. Церква не рекомендує вживати під час Великого посту м'ясні страви, сир і яйця, рибу і молоко. Дозволено тільки хворим, дітям, молодим мамам і вагітним, людям похилого віку. Мусимо більше постити, чим жирного їсти. М'ясо ми не можемо дозволити собі купити. За те, що такі ціни, що ми не одягнути. Заплатіть за все і візьміть за все. Що ми можемо зробити? Ну, і на м'ясі економія, теж дуже добре, що... М'ясо то дороге, а так і воно на здоров'я хорошо, і на карман добре дає. Зекономити цього року під час Великого посту навряд чи вдасться. Фактично усі продукти харчування відчутно зросли в ціні. Дві неділі назад в мене оця олія була 89 гривень, зараз 145, от порахуйте. Утриматися від жирної їжі хоча б раз на рік на декілька тижнів, радять лікарі. Хмельчанка Анна Юрівна повністю відмовилася від м'яса 3 роки тому і не шкодує. Харчується сирими овочами та фруктами. Каже, забула про хвороби і пригнічений настрій. Це не пост, це образ життя. Понимаете, якщо б не це, то, наприклад, я б була зараз нездорова. У мене б було давлення сумасшедше, тому що я похудела на 30 кілограм. Трупи треба закапувати, а ви їх їдите. Ось так. То есть овощи, фрукты, рыба, то есть все, что не прошло термообработку. Это может быть соленая рыба, вяленая рыба, правильно? Растительное масло такого холодного отжима. Священники застерігають, не варто все зводити до формального дотримання вимог посту. Кажуть, набагато важливіше приділяти увагу духовному. Завершиться період утримання від їжі та розваг Великоднем. Святкування Христового Воскресіння цього року припадає на 12 квітня.